В моєму випадку зіграли роль секунди. Три рази вмирав на операційному столі. А як не буде лікарні, ну що, хай люди вмирають. Михайло Присяжний з села Давидківці Хмельницького району. Каже, не вперше лікується у терапевтичному відділенні Хмельницької районної лікарні. Світлана Пастушок з села Райківці. Також на стаціонарному лікуванні в лікарні Хмельницького району. Зміни, каже, лякають, бо довіряють тутешнім фахівцям. Додає, що черги на прийом менше, ніж у інших лікарнях обласного центру. Ця лікарня необхідна, і якщо буде така необхідність, що будуть об'єднувати лікарні, люди будуть робити бунт. Тому що всі проти того, щоб закрили цю районну лікарню. Ми за те, щоб вона існувала. За словами головного лікаря Хмельницької центральної районної лікарні Хмельницького району Олександра Костюка, наразі в закладі обслуговується 52 тисячі населення Хмельницького району. В лікарні налічується майже 300 працівників. Це я маю на увазі і молодший медичний персонал, і середній медичний персонал, і також лікарі. Серед лікарів нараховується 74 лікарі, які більша половина з них мають вищі категорії. У лікарні надається цілодобова допомога, додає Олександр Костюк. Є цілодобова хірургічна служба, у нас цілодобова служба в пологовому відділенні, у нас цілодобово працює реанімаційне відділення, і в нас цілодобово, ще крім цього всього, чергують лікарі і по лікарні. Олександр Костюк каже, лікувальний заклад готується до реформи. Запланована оптимізація і має бути новий штатний розклад до 1 січня наступного року. Ми не обійдемо цього скорочення. Ми не обійдемо, і воно все ж таки відбудеться. Тому, як керівник, я хочу створити такі умови, щоб це було не дуже сильно болісно для працівників нашої лікарні. На нову форму роботи з 1 січня перейдуть усі районні лікарні Хмельницької області, говорить директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич. Фінансування буде через Національну службу здоров'я. Що це означає? Це 60% буде йти з глобального бюджету на заклад, 40% комунальне підприємство повинно заробити кошти через Національну службу здоров'я, 20% на медичних послугах, 20% на немедичних послугах. На госпітальних радах, каже Яків Цуглевич, вирішили спланувати план розвитку. Ми вирішили, що робити, можливо, об'єднані відділення. Вимоги, які до цього будуть. По-перше, треба буде заключити з Національною службою здоров'я України, це договір. Договір повинен бути заключений там, де є матеріально-технічна база і є по всіх цих видах спеціальності. За словами Якова Цуглевича, прайс на платні послуги буде розроблено Національною службою охорони здоров'я. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.